Слава Ісусу Христу! Будемо читати Слово Боже, яке записане Євангеліє від Матвія, 3 розділ з 13 вірша, Євангеліє від Іоанна, 1 розділ, 23 вірш. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від Нього. Але перешкоджав Він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив Він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Євангеліє від Івана, 1 розділ, 23 вірш. «Я голос того, що кличе в пустині: рівняйте дорогу Господню». Ви знаєте, коли ми співали пісні сьогоднішній цей день, і в багатьох випадках було сказано про те, що ми повинні радіти. Радіти тим, що можемо славити Бога. Бог явився в тілі, прийшов на землю і звершив спасіння для нас. Радійте, всі народи. Слава Богу, що є та частина людей, яка радіє, тому що в ньому знайшла спасіння для свого життя. Ця тема хрещення, вона є досить така велика. Багато чого можна роздумувати, розважати, і багато повчального брати для свого життя. Я особливо хотів би пороздумувати на перших віршах прочитаного тексту і десь, щоб ми особливу увагу звернули на того, хто хрестив Сина Божого, на Іоанна Хрестителя. Слово Боже розповідає нам досить так докладно про його служіння. Але коли ми візьмемо і побачимо, що настав той час, чи багато людей розуміли, що відбувається на Йордані? Небагато. І ось коли Христос прийшов хреститись від Іоанна Хрестителя, то той йому перешкоджав і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» Ви знаєте, я думаю, що всі ми роздумуємо, в чому полягає велич людини? За що людина стає знаменитою? Її згадують роками, десятиліттями і століттями. Що вона повинна вчинити такого хорошого в своєму житті, щоб про неї пам'ятали? Коли ми так подивимось на Іоанна Хрестителя, про якого Христос сказав такі величні слова: «По правді, кажу вам, між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя». Знаєте, я завжди десь бачу, що слова Христа, наскільки вони є вірні, правдиві. І це немає в тому, немає ніякого сумніву. Але в той час, коли ми подивимось на життя книжників, фарисеїв і людей, які проживали в той час, ці слова і все те, що відбувалось, їм не було зрозуміло. Адже Христос
хотів і достукатись до цих людей. Не тільки до цього простого люду, який приходив на Йордан, щоб хреститись в нього, але і тих, які були поставлені служителями, садукеї, фарисеї, щоб і вони зрозуміли. Їхня гордість не дозволяла їм прийти і схилитись також перед Іваном Хрестителем. Адже Христос казав, тому що Він знав серце людини. Коли ми подивимось на служіння Івана Хрестителя, то ми можемо з впевненістю сказати, що його покора перед Всевишнім дала йому можливість стати великим. Коли він вийшов на своє служіння, він завжди бачив себе десь позаду. Він завжди хотів показати Христа. Йому потрібно рости. Я голос того, що кличе в пустині. Як і колись, так і тепер. Багатьом людям, навіть і відомим, чи деяким служителям, їм не присутньо мати це пониження, бачити себе таким, як свого часу був Іоанн Хреститель. Коли ми читаємо про нього, як він почав своє служіння, то насправді воно було досить таким зворушливим і дивним. Він проповідував. Проповідував не там, де, можливо, було багато людей, але проповідував він в пустині. Його пожива була сарана та дикий мед. Одежа була з верблюжого волосся. Але що було досить важливим і таким хорошим в тому, що до нього приходив Єрусалим, вся Юдея і околиця юдейська. В чому полягав секрет того благословіння? І дослідники Біблії говорять, що це була одна із величних євангелізацій в історії християнства. Адже зауважимо, приходив Єрусалим, Юдея і вся околиця юдейська. Приходили люди до нього, прості люди, навіть цар Ірод до нього приходив. Хотів послухати його. Приходили до нього тому що він був покликаний Богом. Проповідував він в тому, що він закликав людей до покаяння. Його словами були такі слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І це слово він говорив до всіх. Навіть і коли приходили до нього фарисеї та садукеї. Чи могли вони змиритись з тим, що і їм було сказано, що вони також мають потребу в покаянні? І коли вони прийшли, то між ними були такі розмови. Хто ти такий? І ось, яка була глибока покора в цього чоловіка? Я не Христос, я не Ілля, я не пророк, а я голос того, хто кличе в пустині. Основою служіння Івана Хрестителя було те, що він приготовлював дорогу для Ісуса Христа. І в цьому був секрет його величі і того благословіння, яке він отримав від свого Отця. В своєму служінні він хотів возвеличити і прославити Ісуса Христа. Він той, хто йде за мною, хто був ще до мене,
але Він величніший, славний. Ви знаєте, які це чудові слова. Він не називав себе навіть ім'ям, не називав своїх заслуг, своїх дисертацій і всього того, що можуть мати люди. Але Він так просто казав: «Я – голос того, що кличе в пустині. Я виконую саму важливу місію в житті людства». І ця місія полягала в тому, щоб закликав Він людей до покаяння. Знаєте, Слово Боже, воно не один раз застерігає християн, щоб вони всі свої погляди звертали на Ісуса Христа. Навіть свого часу в листі апостола Павла до коринтян сказано, що вони почали мудрувати, вони возгордились і хизувались один перед одним. А чи є християнам чим хвалитись? Ми повинні хвалитись Господом нашим і Ісусом Христом і перебувати в Божій благодаті. Ціль служіння Іоанна Хрестителя полягала в тому, що він закликав людей, щоб вони змінили своє життя. І те, що творив Іоанн, воно є актуальним і сьогодні. Возвеличити, прославити Ісуса Христа. Благословенням для Іоанна Хрестителя було і те, як він пізнав Божого Сина. Слово Боже каже нам, що він його не знав. Але той, хто хрестити водою послав мене, мені уповів, над ким духа побачиш, що сходить і застається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син. Це велике свідчення, яке отримав Іоанн Хреститель, це далі змінило його життя, змінило його також проповідь про Ісуса Христа. До цього він проповідував про покаяння. Він так сміливо говорив до людей, що вже до коріння дерев, і сокира прикладена, і кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане. Але тепер він хотів ще більше і ще більше показати Месію, показати Спасителя, показати того, про якого сказано: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Звичайно, Іван добре знав. В той час він мав спілкування з учнями своїми і учнями Ісуса Христа. Але тоді, коли Ісус Христос вийшов на служіння, він також добре чув і знав ці слова, які були сказані про Спасителя світу. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Іоанна Хрестителя був також той час, період духовного зросту, коли він зростав духовно, пізнавав Господа, пізнавав Ісуса Христа, пізнавав це в своєму житті. І ось центром його життя був Ісус Христос. Слово Боже каже нам такі слова, говорить нам про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ось цю благодать Іоанн Хреститель отримував в своєму житті. Він тікав від популярності, від похвали, від людської слави. І недаремно про нього сказав Ісус Христос: «По правді кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя». Господь приготовляв своїх для праці на ниві. Він приготовляв тих, які би могли сміливо звіщати про Христа. Нехай і це слово про Івана Хрестителя
Допоможи нам, щоб ми могли зрозуміти в нашому житті, що в покорі, в тому, щоб слухати голос Христа, щоб Він був центром нашого життя, це є наше благословіння. Тому що Він возвеличить тих, які так живуть, так Йому служать і так Йому поклоняються. Знаєте, але і в той час служінні, коли служив Іван Хреститель, він також мав ворогів. Про нього говорили так деякі люди, що він має демона. Той, хто говорив їм правду, почув від тих людей, це були фарисеї і садокеї, такі слова. Коли ми так подивимося і дослідимо, Слово Господнє каже нам, що його служіння було коротким, десь приблизно 2 роки. Але скільки він зумів сказати про Христа, скільком людям він зумів засвідчити про те, до кого йти, що потрібно зробити в своєму житті і що хоче Господь від тих, які слухають його слова. Хай Господь допоможе нам в нашому житті, завжди в нашому житті бачити Христа, йому поклонятись, йому служити, тому що він достойний цієї хвали, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.